ПВО, метання гранат і подолання смуги перешкод. Нацгвардія проводить чемпіонат із функціонального багатоборства. Змагання організували під Києвом на базі першої президентської бригади Нацгвардії. Змагаються 17 команд. У понеділок, у другий день змагань, учасники долали 3 кілометри дистанції. Переможців визначать у вівторок. Після заключної естафети бійці будуть переносити один одного і штовхати вантажівку. Виконують всі ті вправи в екіпіровці, оборонні захисти, жилеті, каска, протигаз і відповідна сумка з магазинами для стрільби з автомата. Дистанція 3 кілометри.